27 січня у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії відбулася щорічна різдвяна зустріч представників українських рад лицарів Колумба. З моменту заснування ордену в Україні це вже 10-та зустріч. Урочисту святу месу за мир в Україні очолив національний капелан лицарів Колумба в Україні архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський у співслужінні з капеланами рад. Після завершення святої меси відбулися підсумково-організаційні збори, на яких лицарі Колумба відзвітували за рік, що минув, і обговорили плани заходів на рік, який розпочинається, а також разом колядували у митрополичій курії Львівської архідіоцезії. Милосердний, ти втихомируєш війни і принужуєш гордих. Було собі два чоловіки в одній місті, один багатий, а другий убогий. Його хліба вона їла і з його чаші пила, спала на його лоні і була йому як донька. І воно тяжко захворіло. Давид благав Бога заради хлопця, суворо постив. Боже, у мені серце чисте. А вони злякалися сильним страхом і говорили один одному. Хто ж він такий, що і вітер, і море його слухаються? Чесні отці, дорогі співбрати лицарі Колумба, возлюблені у Христі брати і сестри. В часі, коли у нашій батьківщині точиться війна, ми здобулися на відвагу, щоб прибути до Матері Божої Милостивої. Наміренням нашого паломництва є турбота про мир і молитва за тих, які віддали своє життя, обороняючи свободу, і тих, які покалічені внаслідок воєнних дій. Батьківщини, захищаючи усіх нас в часі цієї війни, Петро Попович, Олег Воробйов, Денис Тарасов, Михайло Шпікула, Михайло Дмитрів, вічне спочивання дай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Його всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане. Вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита. Визволи нас, Господи, від усякого зла і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Зразу з Божим прийде. Святий Дух. Це вже 10-й раз, коли лицарі Колумба збираються тут, у цій Львівській катедрі, і мають можливість подякувати Богу за прожитий рік, попросити Його благословення на наступний рік. Дякуємо вам всім, що сьогодні прибули тут до Львова з різних куточків України. Мали можливість сьогодні молитися за наші родини, за наші сім'ї, за наш орден лицарів Колумба.